Для фахівців шкіл Хущини провели практичний семінар про формування учнівством яких навичок, як умов для надолуження прогалин у навчанні. Сьогоднішня подія – це презентаційна подія, яка має назву «Формування учнівством яких навичок, як умова для надолудження прогалин в навчанні, соціально-емоційне етичне навчання в освітньому процесі». Власне кажучи, це є разом з тим і підсумковий такий етап, тому що з 2019 року наш заклад приймає участь в всеукраїнському проєкті по впровадженню соціально-емоційних навичок. Програма соціально-емоційного та етичного навчання – це інструмент розвитку м'яких навичок, як-от уміння комунікувати, співпереживати собі та іншим. На практиці це набір вправ, які можна інтегрувати в урок або проводити як окреме заняття, каже пані Марина. У своїй роботі найчастіше всього ми інтегруємо на всіх уроках, можна сказати, практики соціально-емоційного та етичного навчання. Вони допомагають дітям в першу чергу тримати себе в безпеці. Так як ми тепер проживаємо в дуже нелегкі часи, то ці практики є дуже корисними, тому що ми навчаємо дітей за допомогою цих практик і управ бути добрими, люблячими, мирними і почувати себе в безпеці і не відчувати тривоги. У проєкті беруть участь 26 освітніх закладів України. За словами пані Мар'яни, навчально-реабілітаційний центр – єдиний заклад на Закарпатті, який приймає участь у ініціативі. Це 19-24 роки. Ми експериментально впроваджуємо в учнівство, в учнів початкової ланки, в програму СЕН. Які практики нам показало? Можемо в першу чергу сказати, що дало багато для нас, для педагогів, тому що в цей важкий час для нашої країни, в першу чергу, ми можемо, вміємо керувати своїми емоціями. Під час заходу фахівці представили міжнародні та українські результати дослідження соціально-емоційних навичок, які здійснювала Організація економічного співробітництва та розвитку, а також презентували досвід участі навчально-реабілітаційного центру у всеукраїнському проєкті. Разом з тим наші колеги, наші педагогині поділяться з нашими гостями про досвід, як саме ми впроваджували соціально-емоційне та етичне навчання. А особлива сесія «Повіримо, підтримуємо, перемагаємо» познайомить всіх учасників та учасниць з практиками СЕН та шляхами впровадження СЕН в освітні заклади. Василь Мочарник каже, освіта має бути спрямована на подальшу успішну реалізацію людини. А для цього потрібні не лише знання, а й соціально-емоційні навички. Зрозуміло, що цей захід є навчання для всіх наших працівників. Це виклик часу. На жаль, досить багато у нас збільшилося дітей з особливими потребами. І ми раді, що маємо такий центр навчально-реабілітаційний у себе в територіальній громаді. І маємо можливість осередок, де наші працівники можуть навчатися, тому що не всі мають спеціальну освіту. Співорганізатором дослідження соціально-емоційних навичок є Державна служба якості освіти України. Серед партнерів – Комітет Верховної Ради з питань освіти, науки та інновацій, Консультативна рада з питань сприяння розвитку системи загальної середньої освіти при Президентові України, Міністерство освіти і науки України та Інститут проблем виховання Національної академії педагогічних наук України.